вхід в Олімпійське селище. І саме головне, на виході з центру перший має рейд наш український прапор. Ось так. І ось ми підходимо до будинку, в якому розселена українська збірна. Наскільки я чув, це будинок вже буде зданий в експлуатацію після Олімпійських ігор. Тобто квартири в ньому вже всі викуплені. І наш будиночок стоїть перед тигром. Цей тигр є символом Олімпійських ігор. Так каже, отак Україна, тримайтеся. Всі тримайтеся, Україна приїхала. Це вхід в наш будинок. Є багато електроніки, тільки камера велика. Привіт. Наша збірна живе з 5 по 8 поверх. Привіт. У передньому готелі, в якому ми жили, не було 6-го і зайде 12-го поверху. Thank you, bye. Чуть не пропустив свій поверх. І ось наша кімнатка. Коли ми заїхали, тут нам поставили ось такі вішачки, на яких можна складати свій одяг. Досить зручно. Ось такі в нас ліжечка. Ліжечка досить хороші. Освітлення теж хороше. Що приємно, це подарункові ковдри, які потім після Олімпійських ігор можна з собою забрати на пам'ять. Класний бонус. У мене така сама є Сочі. Також тут були зразу в кімнаті такі олімпійські символи. Це ведмедик і тигр. Ось, нічого такого. Проста кімнатка, простора. Немає ніякого такого шику, скажімо так. Все класно, все подобається. Ось такий у нас краєвид. Такий краєвид. Вікна легко відкривають, можна подивитися, що там. Там холодно. І ось стоїть символ Олімпійських ігор. Тигр. Оцей купол, це є столова. Сюди без акредитації не пускають. На акредитації має бути обов'язково позначка, що ви акредитовані в столову. Тут такі стоять дівчата місцеві, які все перевіряються. Привіт! Yeah. Thank you! Такі дуже привітливі. Є великий вибір в кухні. Є риба, є м'ясо, є йогурти, що головне, є навіть морожене. На любий смак мороженої. Борща нема, але харчують дуже, дуже смачно. Чай, кава, капучино, все що завгодно. Все, що душа бажає. Смачно готують, хороша столова. На виході можна взяти помідорчики. Кажу помідорчики. Можна взяти апельсинки, яблучка, бананчики. І ось там на виході видають презервативи. Сьогодні я прочитав, що на цю Олімпіаду закупили саме більше презервативів. Ось так. Все для безпеки.